Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Коли почнуться шкільні канікули та які новорічні івенти підготували для дітей Дніпропетровщини? Про це сьогодні говоримо із заступницею голови Дніпропетровської ОВА Ольгою Горб. Я вас вітаю. Вітаю. Власне, сьогодні говоримо не тільки про канікули і так новорічні івенти, а й про таку так соціальну в цілому сферу. Розкажіть, будь ласка, як весь цей час, так як триває евакуація, до сих пір триває евакуація маломобільних груп населення з Херсонщини. Як саме, так і скільки людей всього евакуйовано? Це дуже важливе таке питання, і воно стало вже буденним, тому що ми кожного дня, кожного тижня працюємо з цим питанням. Після звільнення Херсонщини напряження збільшилось, тому що саме з деокупованих територій потрібно вивозити людей, тому що в населених пунктах, особливо маленьких сільських територіях, майже немає ніяких інфраструктурних комунікацій, села без світла, води, можливості підготувати собі їжу. І якраз найбільш уразливою категорією є літні люди і люди з інвалідністю. Починаючи ще з серпня місяця, ми почали поступово проводити евакуацію, і на сьогодні Дніпропетровщина має партнерів на Західній Україні. Ми відправляємо літніх людей та маломобільних людей до Західної України, це Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська область, до санаторно-курортних закладів. В них 100% забезпечення людей, які до них потрапляють, це і харчування, і проживання. І також для таких людей є державні гарантії, це соціальні виплати, 3000 гривень на одну людину. Тиждень тому ми забрали до себе 20 людей із територіального центру. Це люди, які знаходились в інтернатному закладі на забезпеченні держави. І також вони зараз вже перевезені до західних територій. Тобто ми намагаємось невеличкою кількістю, але ті, хто люди потребують такої допомоги, ми її надаємо. Скажіть, наскільки це взагалі важко або взагалі не важко, саме це логістичний процес, саме як триває ця евакуація? Логістика достатньо важка, тому що велика кількість деокупованих територій і навколо території вони заміновані. Інколи нам приходиться працювати в такому тісному зв'язку з військовими і Нацполіцією для того, щоб ми мали можливість дістатися до цих населених пунктів. Велике спасибі хочу сказати волонтерам, тому що вони більш мобільні і швидше мають можливості сьогодні проводити такі евакуації. На жаль, державна машина, вона більш така косна, а волонтери більш мобільні і дуже вдячні за те, що допомагають саме в таких важких випадках. Тобто в нас йде така командна мультидисциплінарна робота, так, між військовими, національною поліцією, державними установами і волонтерами. Чи готові до того, що ми всі віримо, що ЗСУ з кожним днем все більше буде визволяти території України, тоді, звісно, території, з яких треба буде евакуйовувати людей, буде більше. Чи готові до цього? Ми маємо надію на те, що все ж таки в нас є ще один фронт, це комунальники, це швидка реінтеграція наших територій до мирного життя. І все ж таки ми бачимо, наскільки люди не хочуть покидати навіть розруйновані свої будинки і все ж таки намагаються залишитись на своїй землі. Але якщо така потреба буде, то ми будемо допомагати людям і проводити евакуацію. Як наразі триває, тепер давайте поговоримо про шкільний процес і коли почнуться канікули у школах. Нагадаю, що Дніпропетровщина зараз працює, майже всі школи працюють в онлайн-режимі, безпекова ситуація не дає можливості нам відкритися
в офлайні, в сільських територіях деякі школи працюють в змішаному форматі, тобто діти приходять на консультації до вчителів, а основний процес шкільний проходить в онлайні. Але канікули ніхто не відміняє. Ми вже пройшли осінні канікули, і зараз вже з понеділка розпочнуться канікули на території всій Дніпропетровщини. Наші місцеві органи влади приймають самостійно таке рішення, і здебільшого 26 грудня йдуть на канікули. Деякі територіальні громади прийняли більш пізніший термін 29-го. І канікули будуть тривати до 10 січня, якщо в нас не зміниться знову ж безпекова ситуація. Ну, справді, діти і школярі, зокрема, от, потребують цих канікул, адже ніхто не сказав, що онлайн-формат простіший, ніж так, офлайн. Ні, не можна сказати, тому що діти, знову ж, отримують всі учбові матеріали, вчителі проводять повноцінні уроки, є домашні завдання, і ми не будемо зривати учбовий процес, в ньому є свої правила, і це терміни, в які проходять навчання, і терміни, коли діти повинні відпочити трошки. Так, вчора в нас був День Святого Миколая. Чи вдалося організувати якісь свята, якось привітати малечу Дніпропетровщини? Слушне питання, тому що велика кількість дітей на Дніпропетровщині. Учора велика кількість наших територіальних громад на місцях вітали малечу. І якщо казати за обласну адміністрацію, за роботу обласних закладів, на сьогодні ми вже запустили в наших театрах, це і оперний театр, і театр Драмікум, молодіжний театр, філармонія. З вихідних розпочались новорічні свята, новорічні театральні вистави. Це дуже цікаві вистави, ми вас запрошуємо дуже. І це таке маленьке натхнення, коли дитина може побачити красиву казку, динамічну, яскраву, сучасну. І це головне, на годинку можна перенестися зовсім в інший світ. А якщо казати по безпековій ситуації, в наших театрах є укриття. Якщо лунає повітряна тривога, то вистава припиняється, діти та дорослі спускаються до укриття, і після завершення повітряної тривоги вистава продовжується. Тобто тут також ми проробили усі безпекові необхідні засоби, щоб все було добре. До речі, буквально вчора в нас був в гостях в прес-центрі диригент Дніпропетровського театру опери та балету і, власне, розказував про казки «Снігова королева», «Білосніжка» та «Семеро гномів». Це такі казки, які трошечки повертають нашим дітям дитинство. І це справді потрібно. Ну, я хочу ще додати, що наші театрали цей рік вони не втрачали, і яка б складна ситуація не була, але ми працювали над тим, щоб нові вистави були дуже цікавими. І такі технічні моменти, але вони дуже, вони якраз впливають на якість вистави. Ми змінили світло, ми зробили нові театральні застінки. І дуже приємно, що, наприклад, театр опери і балету, вони використовують мальовки нашої Петриківки. І ви, коли побачите на сцені виставу, ви можете побачити дуже яскраві, гарні куліси, які пов'язані саме з Дніпропетровщиною. А Драмікум для нас відкриття цього року. Наш театр, який майже 100% розмовляв російською мовою, в 22-му році вони 100% відмовились від мови загарбника. І сьогодні Драмікум розмовляє виключно українською. Всі нові вистави, вони йдуть на українській мові. Так, а якщо говорити в цілому за новорічні заходи, так цього новорічного різдвяного сезону, що ще планується?
дуже, як я казала, в нас велика кількість нових новорічних казкових вистав в наших театрах, але ми не будемо залишатися на місці, тільки у місті Дніпро. Наші театрали розпочинають свої новорічні турне по території Дніпропетровської області, і вже завтра малечі має можливість приєднатися до новорічних казок саме у себе в територіальній громаді, і такі казки будуть проведені в семи районах нашої області. Підвезення дітей до новорічних казок забезпечують територіальні громади шкільними автобусами. І дуже приємно, що до наших поздоровлень приєдналися міжнародні партнери. Ми вже отримали новорічні подарунки від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Також сьогодні отримуємо подарунки від Save the Children. І з 1 січня в нас ще буде один етап новорічних казок з подарунками від міжнародної організації міграції, від МОМ. І тому в наші свята будуть такі пролонговані і на січень місяць у тому числі. Клас, чудово. Не можу вас, продовжуючи соціальну сферу, не запитати про вимушених переселенців. Чи якось зміняться так виплати для них у наступному році? Дніпропетровщина на сьогодні лідер по реєстрації і проживанню внутрішньо переміщених осіб. Майже 367 тисяч людей вже зареєстровано в нас в області. З них 95 тисяч – це діти, майже 80 тисяч – літні люди і приблизно 20 тисяч – це люди з інвалідністю. І дуже важливо, щоб такі люди отримували державні гарантії, державну підтримку. На сьогодні, якщо ви зареєструвалися внутрішньопереміщена особа робочого віку отримує 2 тисячі гривень, діти та літні люди і люди з інвалідністю отримують 3 тисячі гривень. Ця виплата, вона без терміну, тобто поки діють військовий режим, такі виплати проводяться, або поки людина не повертається до себе, до деокупованих територій. Також хочу зазначити, що в 2023 році такі виплати будуть продовжені, і ми працюємо в цьому напрямку. Якщо казати стосовно виплат, вони проходять всі в зазначені терміни, затримки по виплатам немає. Головне, щоб людина, яка приїжджала до нашої області, своєчасно подавала документи реєстрації до управлінь соціального захисту. Зрозуміло. Мабуть, скоріше за все, це наш з вами останній ефір цього року. Тож, якщо кілька слів на останок, якщо підсумувати соціальну сферу, яким був рік, виклики, завдання? Можу сказати, що рік був, ну, як і всі сказати, да, що дуже важким для соціального захисту. Для мене це було, ну, таке дуже гарне і міцне відкриття, тому що управління соціального захисту на Дніпропетровщині, я вважаю, що це один із фронтів, який витримав велике напряження. І ще раз повторюсь, майже 367 тисяч людей приїхало до нас в область. Це більше 10% від населення нашої області. Хочу подякувати нашим усім педагогам, викладачам, тому що вони також працюють в надзвичайних умовах. І головне, вони підтримують не лише малюків нашої області, а і вони постійно на зв'язку з дітьми, які приїхали в нашу область. І більш того, скажу, що до нас приєднались діти з територій, які окуповані. Майже 6 тисяч дітей подали заявки з окупованих територій, і вони в онлайні навчаються з нашими дітьми Дніпропетровщини. Майже 5 тисяч дітей це займаються в онлайні, і 1,5 тисячі дітей займаються в екстерном. Це дуже важлива підтримка саме цієї малечі. Звичайно, з лікарів зрозуміло, вони виконують також надважливі задачі, комунальники, тобто всі, хто працює зараз в державному секторі, у кожного з них є свій фронт, і можемо зазначити, що ми є такою гарною підтримкою для наших військових, які нас сьогодні боронять.
Дуже дякую вам за роботу, за величезну роботу, за такий соціальний тил і за приємне спілкування. Дякую. Хочу вам також подякувати, тому що у вас є свій фронт. Якщо ви не будете нас інформувати свіжими новинами, як достатньо серйозними і також приємними новинами, нам також буде дуже складно. І тому у вас є свій фронт. І дякую за те, що ви його добре тримаєте. Тримаємось. Боремося та перемагаємо зло. Дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ольга Горб, заступниця голови Дніпропетровської ОВА. Говорили про соціальну сферу, так би мовити, підвели підсумки цього непростого, але повчального для нас року. Телеканал «Відкритий», Анна Горбунчук, дякую, що нас дивилися. А зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».